Військове мистецтво козаків здобувати блискучі перемоги над противником на й морі козакам допомагало розроблене ними своєрідне військове мистецтво. Основу козацького війська становила піхота. Вона була озброєна ручною вогнепальною зброєю. Для збільшення швидкострільності в бою козаки шикувалися кількома шеренгами. Вояки першої шеренги вели вогонь, а задні шеренги заряджали і передавали зброю наперед. Значну увагу приділяли артилерії, вогонь якої в бою підтримувала піхота. Перевагу віддавали легким гарматам, що вирізнялися маневровістю. Козаки розробили власну організацію ведення бою. Піхота зазвичай застосовувала такий спосіб ведення бою як галас. Козаки йшли до бою в довільному порядку, змішувалося з ворогом, після чого кожен воїн мав можливість продемонструвати в бою свою хоробрість і військову майстерність. Значного поширення набув ще один спосіб ведення бою табір. Козацьке військо пересувалося похідним строєм у вигляді рухомої фортеці, з кількох рядів возів, скріплених між собою ланцюгами, і одночасно відбивало атаки ворога. До бою козацька піхота час від часу виходила з табору назовні, а потім поверталася під захист пересувних укріплень у козацькому війську існували розвідка і вартова служба.